Індустрія проституції знову дала про себе знати. Київські правоохоронці викрили дует зловмисників, які втягували дівчат у заняття проституцією. У Оболонському районі столиці копи провели обшуки за місцем проживання фігурантів. У помешканні знайшли речові докази злочинної діяльності, а саме гроші, мобільні телефони, кредитні картки та журнали з записами номерів клієнтів. Двох чоловіків затримали з підозрою на сутенерство. Як зазначається, година дорослої розваги коштувала від 800 до 1000 гривень. Наразі сутенерам загрожує до 7 років за ґратами. Нами затримано організатора секс-бізнесу. Ним виявився 39-річний киянин, який підбирав дівчат з усіх регіонів України та у подальшому координував їх роботу. Крім цього, затримано 44-річного водія, який доставляв дівчат на проспект Перемоги в місті Києві, де останні за гроші надавали сексуальні послуги.